Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про матчі Донецького Шахтаря в груповому турнірі Ліги Чемпіонів сезону 2022-2023 року. Зараз ми знаходимося в одному з затишних куточків України. На жаль, в умовах війни я не можу сказати його координати, але хто впізнав це місце, той підтвердить мої слова. Отже, волею жеребу Шахтар потрапив в групу F, де за путівку до раунду плей-офф зустрівся з представниками Шотландії, Іспанії та Німеччини. Матч першого туру відбувся 6 вересня на Red Bull Арені проти місцевого Лейпцига. І завершився перемогою гірників з рахунком 4-1. 14 вересня в Варшаві на стадіоні Війська Польського Шахтар зустрівся з шотландським Селтіком. Нічия 1-1. А вже 5 жовтня гірники завітали на славнозвісний Сантьяго Бернабеу і зустрілись з мадридським Реалом. Галактикос перемогли з рахунком 2-1. Матч четвертого туру відбувся 11 жовтня в Варшаві і завершився в нічию 1-1. П'ятий тур 25 жовтня, Селтік Парк, нічия 1-1. Заключний матч групового турніру Шахтар провів у Варшаві, де програв Лейпцигу з рахунком 0-4. І за результатами групового турніру Шахтар здобув одну перемогу, три нічиї і двічі програв. Різниця м'ячів 8-10. І це дозволило Шахтарю потрапити до Єврокубкової весни, де він продовжить свою боротьбу з однієї 16-ї фіналу Ліги Європи. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Надіюсь, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал Ukraine Football. Попереду буде багато цікавого.